А я знаю, що подумав. Думаю, своїх відправлю кудись. А сам цілі вихідні. Бажаю здоров'я. На рибалку і на дивані. Бажаю здоров'я, кажу. А я ще ж навіть про відпустку і не думав. Чого? Мені до відпустки ще 7 місяців. Я не зрозумів, ви що мені? Байкот влаштували? О. Півгодини і кінець зміни. У мене для вас важлива інформація мається. Слухай, а чого півгодини чекати? Все одно нікого немає. Дійсно, нікого нема. Он як? Ну, я вам зараз влаштую. Ультиматум! Якщо ви зараз зі мною не заговорите, я просто тут вам на... Давай оце до сейфу. Он. Ну, тримайтеся. Вовки позорні! Мусора драні! Гівно! Імпотент! Чуєш, а ну глянь, клітка відкрита у нас. Угу. Зараз. От, сумління. Сумління у вас немає. Я кажу, сумління у вас немає. От, хоча б перед віком проявити трохи поваги. Закрив. Угу. Що? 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 Дивлюсь, фарбу варто оновити. Так. Мужики, я пожартував. Це все жарт. Все, жарт. Беремось. Дивно, і дід наш кудись пропав. Не хвилюйся, таке не пропадає. З'явиться. Хлопці, ну, пожартував. Ну, пробачте. Слухай, я тобі так скажу. Ну. Щоб на цих вихідних не сталося, я у відділок ані ногою. Ні, я теж. Хлопці, мужики! Тихо. Ти чув? Ну, ніби кричав хтось. Барабашка. Відпочити тобі треба. Почулося? Звісно, ходімо. Він був покликаний обігнати швидкість світла та спростувати закони фізики своєю швидкістю. Пані та панове, зустрічайте той, що осідлав блискавку, нестримний Антоніо! Та у твого Антоніо тремтять усі 6 його колінок, тому що йому доведеться зустрітися з братом нестримності, девірем швидкості. Пані та панове, зустрічайте! Могутній та великий Едуард Усік! Ну що, погнали? Так, погнали. Давай. Порви його! Куди? Це що виходить? Мені спочатку потрібно тарганів з ваших голів вивезти, а потім із офісу. Я зараз вам мізки швидко вправлю. Антоша! Антоша! Вони миють швидше світла! Вони чистять краще містера Пропора! Людина-швабра проти людини, ганчірки, невловимі, рукожопі, Саша та Женя на старт, увага, рош! Я перший! Ай, дякую. Півста перший з мене мандарини. Екіпажу приготуватися до зльоту. Є приготуватись до зльоту. Ну, в добру путь, Гургене Георгійовичу. Добру путь, Женічко, в добру путь. Стояти. Сидіти. А, самоліт. Так. Є, перше слово відгадали. Давай друге. Зелений. Летить так. Захопили? Так. Захопили, так. Добре. Ти перший раз захоплюєш? Ага. Новачок?
А пістолет заряджений? Зачем питаю? Щоб розуміти, як з тобою себе поводити. Все зрозуміли, заряджений. Добре, все, захопив, видихай, розслабляйся. А тепер кажи, куди летимо? В Барселону. Бразилію? Що за бе-бе-бе оце? Зі мною так ще ніхто не розмовляв. Давайте визначайся, куди летіти. Я поки що злітаю. Євген! Буркіна Фасо. Батумі! Давай зараз полетимо в Батумі. Там у тебе зранку до ночі буде бе-бе-бе-бе. А? Мені... Слухай, вибач, будь ласка, я маленьке оголошення зроблю. Гей, здравствуйте, пасажири, це Гурген, да, ваш капітан. За декілька хвилин ми здійснимо посадку в Борисполі. Дякую, що скористалися нашими авіалініями. А так-так, продовжуй. Так може тобі в Бориспіль треба було? Блін, зірвалось. Угон літаків не моє. Гей, слухай, може на телебачення диктором спробуєш, а? Дівчино, а я можу отримати свої гроші? Юначе, хіба не бачите, у мене обід? Я ж не можу чекати цілу годину, поки ви піцу доїсте, щоб взяти гроші за піцу, яку я приніс. Знаєте що? Я вас чекала, от і ви почекаєте. Нормально. Я би хотіла оформити кредит. Ага, давайте ваше прізвище. Булітко. Я так розумію, обід вже закінчився? Я можу отримати свої гроші? Юначе, а можна в порядку черги? Так. Дівчина, я за вами. Добре. Я ж попереджала, у нас у банку електронна черга. Візьміть талончик і чекайте, поки вас викличуть. Я вже два рази талончик брав. І весь час не на вас потрапляю. А ви так не хвилюйтеся. Рано чи пізно ви до мене доберетесь. Ви ж так казали, коли піцу везли. Ей, є тут хтось? Талони дайте. І не кричіть. Що ви тепер скажете? Що у вас робочий день закінчився? Ні, все в порядку. Скільки я вам винна? 200. Це що таке? Тут 10, а ще 190. Я зараз у сховищі замовлю. Галю! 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 Капець, я через вас цілий день змарнував. Жодного замовлення більше не прийняв. Я піцу також вчора замовляла. Рахуй давай. Галю! Галю! Так, дядь Міть, я викликала тебе, щоб серйозно з тобою поговорити. No. Я багато на що закривала очі. Але те, що ти почав робити з дітьми свічники для стрип-клубу, це вже край. Ну, у них часто вимикають світло. Я ж хочу допомогти людям. Гаразд, попільнички. Благодійність у будинок для людей похилого віку. Ти почав робити з дітьми труни? Це що таке? Я даю дітям можливість заробити живі гроші. Дядя Міття, ти вчитель праці. І ти маєш вчити дітей забивати цвяхи в стіну, а не в кришку. Даремно ви так, Надія Константинівна, даремно. Я, між іншим, даю можливість заробити не лише дітям, але й вчителям. Я знаю. Да. Я знаю. Угу. Я викликала фізрука. Викликали? Викликала. Ще годину тому. Де ви були? Партнер. Присядемо. Так той. З 11 Б на вулиці займались фізичною підготовкою. Вікторе Петровичу,
Я не думаю, що носіння трун – це шкільна програма. Згоден, Надія Костянтинівно. Але ж ви знаєте, яка у нас зарплатня. Тут або ми їх, або вони нас. До речі, ось, будь ласка, печиво, цукерки. Та не хочу я. Не можна відмовлятися, не можна. До речі, Надія Костянтинівно, ви ж до нас той, вчителька літератури. Ну? Ну, тобто, усілякі слова цікаві знаєте, так? Нам якраз така людина потрібна, як конференціє для прощальної церемонії. А зі вчителем музла ми вже домовились. Діти репетирують. Як ви смієте? Мені, вчителю вищої категорії, таке пропонувати? Ну, там 3000 за годину. Я не можу підібрати слів, щоб передати ті почуття, які мене переповнюють. Він був чудовою людиною, яка дуже любила життя. Нормально? Ну, от ніхто б не сказав краще. Якби було, я б випив. Надія Костянтинівна, у нас, до речі, усі документики готові. Ось тут ВАО «Добра путь». Тільки підпису не вистачає. Мого? У вас найгарніший підпис. Давай. Будемо працювати по-білому. Або грати по-чорному. А? Ну, хлопці, у добру путь. Наша людина. Ти чому не спиш? Мені здається, у нашій квартирі завівся полтергейст. Який полтергейст? Лягай спати. Ти хіба не чуєш звуки? Зрозуміло, що у нас тут за полтергейст. Це Молі шурхотить, біситься, шуби немає, голодна. Тук-тук. Хто в теремочку живе? Я мишка-норушка. Я зайчик-побігайчик. Я жабка-квакушка. Ніфіга собі, це що ще за шведський теремок? Ну... А ти, виходить, лисичка-сестричка, так? Е, не затісно вам в теремку такій араві? Жити можна. В кисноті та не в образі. Ну, супер. Тоді чекайте, зараз до вас ще мішка полізе. Мішко, може не треба, бо ще теремок зламається. Теремок витримає. А от бошки у когось повідпадають зараз. Ти хто? Я мишка-парламентер. Пропоную мирне вирішення з можливою депортацією. І чого ти хочеш, мишко? Пі-пі. Іде. Ага. Пі-пі, пі-пі-пі. Гей, у теремку! Ніхто більше не хоче пі-пі або а-а? Мишка-нарушка. А це зайчик-побігайчик. Мішко, а випусти мене. Не можу. Цей, поки жабка-квакушка не розплатиться, нікуди ти не вийдеш. Ну випусти, я більше так не буду. Звісно, не будеш. Лисичка, усім сусідам сестричка. А ось я буду. До речі, мішка відтепер по жабках. Так, жабка. На трьох. Сержанти, готова? Так. Перевіримо. Пістолет? Є. Наручники? Є. Посвідчення поліцейського? Є. Навіть боюся уявити, де ти усе це ховаєш. Ну? Пройдемо по плану. Я стою тут, дилер підходить, я прошу в нього наркоту, він продає, ми його беремо. Так.
Раз два, як чуєш? Добре, чую. Я на позицію. Чудово. Матішка, це ти мені дзвонив? Ну я, привіт, братан, йо. Йо-ма-йо, лейтенант Гашенко, нічого собі. Ого. Що, який лейтенант? Ти поплутав, я звичайний перехожий наркоман. Та я ж тебе по телеку дивлюсь, з патрулів увесь час. Отака програма, ну ти реально там крутий, я тобі кажу, ух. Ти щось поплутав? Який поліцейський? Я дитя вулиць, я тут росту, я привіт, тут наче квітка. Привіт, хлопці, не бажаєте розслабитися? Нічого собі, це ж твоя напарниця Глущенка. Вау! Ти так затримання проводиш, ваще. Ми з пацанами дичим зацінили, бомба. Чуєш, хлопчику, ти що колись бачив таку поліцейську? Вау! Ну точно, як в 19-й серії. Йо-ма-йо, можна селфанутись, а? Я тебе зараз у відділку селфанусь, що в сумці? Нас доганяй. Я на підборах. Щоб я ще раз в патрулі знявся. Стояти! Стій! Проти нас дивляться. На трьох. Ну, і навіщо ви мене в цю кімнату покликали, добрі люди? А ви не здогадуєтесь. У декларації ви вказали, що не везете з собою нічого забороненого. Це так? Ну так і є. У мене навіть багажу немає. Бачите, лише одна сумочка спортивна. Я ж на один день. Туди і назад. Угу. А мета поїздки? Піша прогулянка Польщею. По святих місцях. А за нашу інформацію, ви везете з собою коштовності та антикваріат. Звідки? Я чесна людина. У мене нічого немає. Ось вам хрест. Золотий? А як же? Я просто дуже віруча людина. Може, у вас ще й ікони є старовинні? А як же без них? Я в мандрівку вирушати без святого... Святого Спиридону, без Миколи Угодника та Архангела Михаїла. Як без них? Вони мені на шляху допомагають. Це ж 14 століття. 13. Піду водички поп'ю. Ага. Якщо можна, і мені плесніть, будь ласка. Я лише з цієї чаші п'ю. Вона мені життєву силу додає. А камінці справжні? Звісно. Рубіни, сапфіри, смарагди. Бога ж не надуриш. І як ви з цим збираєтесь кордон проходити? А у мене і для вас обереги є. Може, з їхньою допомогою. Цікаво. Дякую, Миколушку. Дякую, Спиридонушку. Ну і ви подякуйте. Франкліну вседозволяючому і Гранту на все очі заплющуючому. Сумочку допомогти донести? Дякую. Це мій хрест. Саме понесу. Приймайте роботу. Ну що, все встигли? Певна річ. Але напарилися ми з вашою красунею. А що таке? Були якісь проблеми? Проблеми? Ви хоч раз на ній їздили? Звісно. Коротше, мужик. Дивись, скільки в тебе там було зайвих дротів. Ми все відрізали та викинули. Китайці позапхають всякої фігні. Воно там нафіг не потрібно. Чекайте, це і прикол якийсь. Не турбуйтесь. Ми вам поставили пречудовий моторчик від Славути. 1.2. Шуркотить, наче джмій. Ви... серйозно? Та годі. Що ми значить... ще зрозуміти ніяк не могли, як ви без бензобаку їздите. Але нічого, ми вам поставили. Чудовий бензобак, 23 літри.
і повний залили 92-м. Ви що, ідіоти чи що? Ви обережніше з образами, бо ми їх до прайсу включимо. Дебіли! Я вас просто просив замінити електромоторчик на умивачі. Ви що зробили? Ми якраз збирались це робити, відкриваємо, а там така хрінь. Яка хрінь? Це електромобіль! Був! Що? Як тролейбус чи що? Як тролейбус? А роги де? Ну? У вас роги. Я вам зараз їх повідшибаю. А ну стоять! Шановний, обережно! Стояти! Тихіше, ти чо? Стояти, скотиняко! Не сидіть! Стоп! Ви ж головного сюрпризу не знаєте. Якого? Ми вам газову установку встановили. Другого покоління. О! Не дивись. Ідемо. Ось він. Містер Джонні Деп. Так, той самий. Ось. Віктор Миколаївичу, ну ви даєте. Я прямо от кому не скажу, ніхто не повірить. А от розповідати якраз нікому і не треба. Ти що? Містер Деп у нас проходить лікування інкогніто, якщо ти розумієш, про що я. Ти ж не хочеш, щоб його фанати взяли штурмом нашу лікарню? Ой, ні-ні, ви що? Так що нікому. А що з ним? Та що, приїхали до Одеси обирати натуру для нової серії «Піратів Карибського моря». Ой, що продовження буде, так? Ти що, не знаєш? Усі вже в курсі. Так, «Пірати Чорного моря». І ось містер Деп вирішив самостійно переконатися у тому, що у Потьомкінських сходах рівно 192 сходинки. Але нарахував тільки 190. Жах! А оскільки з щелепно лицевих в Україні головний спеціаліст – це я, ось його до нас і привезли. Нічого, будемо лікувати. Куда в ти нун, містер Деп? Чуєш? Чуєш, що каже? Що? Каже, чим заслужив я честь таку, що в мою палату зайшла найдивовижніша медсестра у світі? А? Це що, він про мене? Тихо. Звісно, про тебе. Слухай, поговори з ним якийсь час, бо йому тут сумно одному, а мені потрібно на обхід. А я що, я англійською не знаю? Не страшно, язик доведе до Києва. Віктор Миколаївич, це капець. Тільки я тобі сказав, Соколова. Могила. Іди. Нікому. Ага. Ну що, містер Джонні Деп? О, я ж казав. Ух, лікарю. Раніше я у цій історії про білявок не вірив. Да? Так? А зараз. Ну як можна було повестися на такий розвод? Білявки. До речі, скільки я вам там винен? Як домовлялись. За два рази. Ох. Що сталося? Здрастя. Ну і де у нас цей пірат? Джонні Деп. Я тобі не якась там білявка. Я подивилась усі твої фільми. Я мріяла про тебе усе життя. Ну, я думаю, так буде. Чесно. Я на обхід буду хвилин за 15. Не поспішайте, Віктор Миколаївичу. Я помінялась на нічне чергування. Це ж треба такий подарунок на день народження. Цілий Джонні Деп. Ну, мужайся.